Вітаю, товариство! Цифровізація від МВС крокує країною і вже невдовзі принесе благовість всім власникам зброї. Тепер наші дозволи на зброю будуть відображатися у застосунку «Дія», який, нагадую вам, вже був зламаний нашим ворогом у 22-му році. І у нас про це є окреме відео з документами від ФБР та американського суду. Але українське МВС не було б українським МВС, якби традиційно не поділили громадян України на касти. Жертви цифровізації та каста обраних, яких ця цифровізація не торкнеться. Якщо ми запровадили роботу єдиного реєстру зброї в червні 23-го року, то в червні 26-го року припинять існувати дозволи книжечки. Єдине виключення – це дозволи, які видавались на зброю нагородну. Тобто зброя, яка нагородна зброя, вона без терміну дії, не 3 роки, а безтерміново, тому вони будуть залишатися і немає необхідності їх переводити в електронний вигляд. Ну, ви самі їх переведете в електронний вигляд? Ні, вони залишаються. От тільки нагородна зброя залишається, дозвіл книжечка. Ось воно як. Виявляється, цифровізація від МВС закінчується там, де починається питання нагородної зброї. А це увага. Означає тільки одне. МВС не веде облік нагородної зброї. Це ж було вже. Правильно, Данилич, було. Ось вам відповіді від МВС та особисто Авакова на наші запити, в яких вони чорним по білому так і пишуть. Ведення у МВС обліку осіб, нагороджених вогнепальною зброєю, не передбачено. Тож в кращих традиціях Авакова Міністерство внутрішніх справ продовжує так старанно приховувати дані про власників нагородної зброї, що навіть у свій беззаконний реєстр не збирається вносити інформацію про них. І коли вони, імітуючи бурхливу діяльність, вчергове звітуватимуть нам про кількість облікованих власників зброї, то у цю статистику не війдуть власники нагородної зброї, яких, за моїми оцінками, вже десь 1100. Я б з радістю погодився на такий виняток, якби мова йшла тільки про наших воїнів, які отримали нагородну зброю за дійсно героїчні вчинки. Але таких нагороджених в тому переліку абсолютна меншість. І це ще не все. Як ви розумієте, всі ці нагороджені не надають медичних довідок, довідок про навчання, а їхні стволи не фотографують та не примушують до відстрілу раз на 3 роки. Тобто вони позбавлені цих всіх життєво необхідних процедур, які розповсюджуються на решту власників зброї. Коли наступного разу відбудеться витік інформації із застосунку дії або з цього реєстру, всі ті депутати, чиновники, судді та кримінальні авторитети, які десятиріччями отримували нагородну зброю за хабарі або потрібні рішення, почуватимуть себе спокійно. На відміну від нас з вами. Таким чином, МВС вчергове привселюдно підтвердило, що корупційна схема з нагородною зброєю як працювала, так і працює. І буде працювати за мовчазної згоди нагороджених зброєю народних депутатів України. Товариство, поширюйте це відео. Зголошуйтесь до Української асоціації власників зброї та мережі вільних людей. Будемо разом впливати на те, щоб це змінити. Ну і, звісно, підписуйтесь та підтримуйте цей канал. І пам'ятайте, вільні люди мають зброю. Далі буде.